Яскрава арена Дніпра. Сьомий міжнародний фестиваль циркового мистецтва стартував 8 грудня. Зазвичай у ньому беруть участь діти віком від 5 до 25 років. Цього разу подія зібрала 300 конкурсантів з 13 областей України, а також Молдови, Єгипту, Фінляндії та Мексики. Спочатку учасників було більше, 120 відсіяли у попередньому відборі. Діти змагаються у 8 видах циркового мистецтва. Категорії дресура тварин цьогоріч немає. Фестиваль триватиме 3 дні. 8 і 9 грудня відбудеться перегляд номерів. Оцінити їх разом із журі може кожен бажаючий. Вхід до Дніпровського цирку вільний. 10 грудня пройдуть 2 гала-вистави, зібрані з переможних виступів. На жаль, місць у глядацькому залі вже немає. Оцінювати малечу будуть за 2 загальними критеріями – технічно-трюковим і художньо-творчим. Кожен із членів журі привіз із собою приз, який віддасть своєму фавориту. Зокрема, суддя із Київської циркової школи готовий запросити на безкоштовне навчання, а директорка Національного цирку – навіть на роботу. Цьогоріч, кажуть судді, рівень фестивалю високопрофесійний, хоча циркове мистецтво в Україні проживає не найкращі часи. Проблемы в Киеве с нашим национальным цирком. Не будем сейчас грустно. Нас хотят забрать просто, мэр города хочет забрать и сделать свою личную игрушку вот из этого цирка или вообще уничтожить. Есть проекты построить на его месте. Я считаю, что чем больше вот этих фестивалей, тем больше мы доносим нашему правительству, что цирк нужен стране. Ко мне недавно приезжали люди с Америки, с Испании, с Италии и говорили, если вы уничтожите цирк, ваше цирковое искусство, то нарушится международный баланс цирка в мире, потому что 50% артистов с Украины работают сейчас во всех европейских зарубежных цирках. В 2013 році держава Україна здобула 2-й рівень світового визнання як циркової країни. Сьогодні іноземці, які приїхали, знаєте, яку фразу вони сказали? Ми їдемо в Дніпропетровськ подивитися завтрашній день європейського і світового цирку.